Професійно-технічна освіта має відповідати вимогам 21-го століття. Навчальні заклади повинні готувати фахівців, які потрібні сьогодні і будуть потрібні найближчим часом. Це головний лейтмотив зустрічі керівництва Одеської області та професійно-технічних навчальних закладів із заступником міністра освіти і науки Павлом Хобзеєм. Чимало училищ досі готують молодь. За спеціальностями, яких практично немає на ринку праці, потрібно налагодити тісний зв'язок між роботодавцем і навчальним закладом. Ще одне актуальне питання – оновлення матеріально-технічної бази і підвищення заробітної платні викладачам. Є питання заробітних плат. Завдання уряду – піднімати заробітну плату. Якщо ми не будемо піднімати виробництво, піднімати заробітну плату, бодай, щоб вона не в рази різнилася від тієї заробітної плати, яка є в європейських країнах, ми завжди будемо загрожені, що найбільш якісні фахівці, вони не виключено, що вони будуть переходити, тому що кожен шукає, при тому, що вони є патріоти. Я не кажу, що вони не є патріоти, бо вони повернуться, якщо зміняться умови, набравшись досвіду, але це є певний ризик.